Стан асфальтобетонного покриття у Тернівському районі донедавна викликав у автомобілістів та їхніх пасажирів занепокоєння. Дороги потребували негайного ремонту. На щастя, до долі автошляхів у районі останнім часом прикута посилена увага, і сьогодні вони мають зовсім інший вигляд. Облаштовується не тільки полотно доріг, а й їхня інфраструктура, освітлення, бордюри, ливньовки. Стійке і якісне покриття тут укладають за допомогою сучасної техніки і технологій. Такі зміни стосуються вулиць Івана Сірка, Адмірала Головка, Федоренка, Доватора та багатьох інших. Значно покращився стан доріг. І ті дороги, по яким взагалі неможливо було їздити, яма на ямі, зробили, особливо там вулиця Вартаняна, по Сірка, по Короленко із Восхода до автостанції, на автостанції. Дуже задоволений, тому що їхати по такій дорозі приємно. Зараз по маршруту 54-й, 83-й, взагалі замечательно, можна проїхати без проблем, як би... Машина буде служити намного дольше і без трясок. Радіють позитивним змінам у стані доріг перш за все люди, які працюють за кермом. Не можна було їхати, десь 5 хвилин доїжджати треба. Ми виїжджали тільки 70 метрів, в пределах 3-4 хвилин. Такі були ушкваби. Зробили дорогу, зараз у нас прекрасно все. Зробили цю дорогу, що коло городдома, цю 70 метрів, щоб гарно було їздити. Всі довольні, всі з цим хорошо. Оновлені елементи благоустрою та інфраструктури з'явились у Тернівському районі завдяки дії програми соціального партнерства з групою «Метінвест». Компанія «Метінвест» і Северний горно-обогатительний комбінат по-прежньому продовжують виконувати програму соціального партнерства. В цьому році ми перечислили городской бюджет более 10 миллионов гривен на благоустройство территории нашего города. 6,5 миллионов гривен ушло на ремонт дорог и придомовых территорий, а также всевозможных мусорных контейнеров, освещение улиц и дорог. Все это направлено на улучшение жизни и комфорта проживающих здесь граждан. Программа была, есть и программа остается. Мы ее реализовываем и надеемся, что жители города увидят, поймут, оценят наши труды.